Ти мрієш професійно співати. Ти бачиш себе на великій сцені. Твоє майбутнє – шоу-бізнес. Хочеш бути разом з нами? 18 лютого Хмельницький центр культури і мистецтва проводить кастинг прослуховування юних вокалістів, які бажають навчатися в Академії мистецтв «Майстерня зірок». Професійні викладачі, майстер-класи від зірок естради, виступи на масштабних сценах області перетворять твою мрію на реальність. Інформація за телефоном 096-868-95-88 або на сайті podiliastar.top.